Друзья, всем привет! Приветствую вас на своем канале. Мы уже загрузилися. И це у мене рейс такий, знаєте, я вам скажу, маленький. А чого маленький? У мене буде всього лише 4 точки. О, 4 точки у мене буде. Я загрузився, заїхав оце додому. Перекусив, сполоснувся. Набрався, як говориться, сил і енергії. І виїжджаємо з вами зараз на перша точка вигрузки. У мене буде город Конотоп. Давно я вже в Конотопі не був. Чесно говоря, наверное, ще й був, ще може десь аж зимою. Бо в нас дуже рідко він попадає, Конотоп. Как би теж наша постоянна точка, но... Гляну тільки, що був по навігації, куди мені краще їхати. Все-таки мене, короче, повело сюди. Через Академгородок, через площу Шевченка, через Оболонь, как би Троєщину, на Броварський проспект і на Конотоп. Бо так, як всі ви прекрасно знаєте, у нас там пробки в районі Жулянського моста йдуть. От. І за Жулянським, і во время Жулянського, плюс Бориспольська траса. От. Плюс тоді виїзд, мені ж треба буде поворачувати не направо, як на Харків, а наліво, як на Чернігов. От. А я, коротше, рішив сюди поїхати. На часах у нас виходить... Ну, зараз 5.06, ну, можна сказати, 5 часов я виїхав, побачимо, скільки ми покинемо город Київ. Так що цей рейс у мене буде на розслабоні. Виходить, одна вигрузка у мене буде в Полтаві, кажу, в Полтаві, в Конотопі. Дві вигрузки у мене будуть в Полтаві і одна вигрузка в городі Харкові. Так що, якщо вдруг хто-то буде де-то в краях моїх, де я буду їздити, пишіть в коментарі. Я вам просто зразу озвучив всю мою командировку, по яких городах я буду їхати. Так що, якщо вдруг хтось буде на якомусь определеному даному часті цьому їхати, пишіть в коментарі, зустрінемося. І не забувайте скачувати і заходити приложення Зелорація. Там так само називається мій канал. Там можемо общатися більш-менш, як би можна так сказати, вживу, в лапках. От. Там я бистріше буду озвучувати усі ці моменти, де я нахожусь, де я стою, де я ночую. От. А то що-то ви щось слабенько, не хочете додатися. З чим це зв'язано? Потім ще, що я хотів вам сказати. Є мені там в коментарях пишуть: от тебе не поймеш, ти то на русском балакаєш, то на українському, то ще на якомусь. Друзі, я балакаю так, як я балакаю. От. Я думаю, в мене як-не-як трошки аудиторія є, людям нравиться. Спасибо, що підписуєтесь. Ну, якщо для когось я не угоден, ну, вибачайте тоді. Тут я нічого міняти не буду. А як балакаю, так як... Балакав, так і буду я балакати. Балакати, говорити, як вам удобні, я не знаю. Бо хто з вас з Росії, хто з України, не поймеш. От тут у нас завжди, це ще на Академгородку. Оце проблемка в плані пробок із-за того, що... Що я тут? Маршрутки ось поставали, полоса, як би... Плюс легковушки останавлюються, людей підбирають. От із-за того тут пожизнено пробки. Пожизнено. Порядка тут немає. Неодноразово тут багато було відео по... Приїжджали, тут програмка є така. Зупинилося. От. Вони тут приїжджали, розганяли, і поліцію визивали, як би нічого не помінялося. Як був бардак, так і остався. Це просто віддільно треба якийсь патруль бросати, щоб стояв і контролював цей процес. Тим більше казалося, що хочете ви там сідати, пройдіть трошки вперед, далі до остановки, щоб, виходить, тут якраз самий перекресток, і з перекрестка починається вся ця.
пробка. Ну, можна так сказати, проїхали ми тут хорошо. Оце хіба що ще на Бірковцях на лавіні можна попасти. А так, вроді би, академку проскочили нормально. Побачимо, як там далі у нас буде. Так, от ми з вами вже добрались до Московського моста. Ну, в основному проскочив кругом нормально. Це десь минут 45 я вже сюди їду. Я вважаю це нормально. Час пік. Побачимо, як ми далі проїдемо. Впереді в нас Троєщина. От. Воно, капець, трохи не вдарилися, я ще був. А лізуть друг поперед друга. Диви, диви, як настільки наглосів людей. Це просто жесть. Їдуть у полосі общественного транспорта. Чесно говоря, настільки я відвік оцього бедланства, я вам серйозно говорю. У Україні якось проще, якось виїхав оцього дурдома не бачиш. А тут один же ж попереду другого. Ну нічого. Я думаю, ще якихось полчасика, плюс-мінус, і вискочимо ми з вами вже на фінішну пряму. В ту сторону взагалі нормально сквозняк, машинки йдуть в сторону Петровки. Ну а сюди, в сторону Троєщини, як би, завжди так. Утром туди пробка стоїть, вечором обратно. А тепер, кажу, да, считайте, скільки нарушень їде. А що м'ять? Зелена полоса для общественного транспорта. А у нас все виходить наоборот. Всі спішать. Так, я вже добрався до Броварського проспекта. Ось якраз проїжджаю метро Лісова. Тут у нас така дорога на виїзді, що капець. Починаю від метро Черніговського і до Лісової читає взагалі. Дорога тут аврал. Плюс, що бачите, легковушки стоять, людей ждуть. Ото ще трошки я протягнувся на Братиславської перед поворотом на Лісний проспект. Там аварія була. Легковушка влетіла в автобус. От. А там ще одну легкову, короче, зацепила. От ото була пробочка. Навірно, то я минут 15 десь протягнувся. А так, грубо говоря, десь за час 20 оце я переїхав на виїзд з Києва. Ну, плюс-мінус, я вважаю, що й нормально я сюди їду. А тут зараз що? Зараз до Броваров. Направо на об'їзну. Та й поїдемо. Бороздіть простори вселенной. Може колись і сюди руки дійдуть, буду дорогу ремонтувати, бо тут уже вона, звісно, стиральна доска конкретна. Я представляю, що тут буде робитися, як почнуть оце ремонт дороги. Даже страшно подумати. Ось слева у нас Леруа Марлен. Так, а по чому, інтересно, тут? Ценника немає, бо я тут дивився у нас на борщаговки, що кавун, що диня по 15 гривень. Ще в цьому году не пробували. Ждем, хай море трошки подешевіють, а тоді вже будемо знімати пробу. Погодка сьогодні, бачите, теж вроді без утра був, проснувся, така якась була, щось затягнуто. Щось так і хотіло, як ти казав, пойти дождем, але дождя так і не було. Так, а вони з динями лежать, а ціни немає. А тоді роз'яснилося їм. Зараз їду, показує 31 градус. 25 минут 7 на часах.
Мы сейчас едем по Броварскому проспекту в направлении города Бровары. Сейчас побачим, як там об'їзну Броварів поділили чи ні. Бо тоді, як їхав, трошки були кусками там і робили. Але говорю, це я ще був, напевно, ще зимою, півгода назад. Я думаю, за півгода порядки понаводили. Тоді ще і до Кіптєї траса ремонтувалась. Зараз все будемо їхати, все вам покажу, просніму, щоб були в курсі всіх новостей. Трамплінчики такі, прикскок. Так, поворачуємо з вами на об'їзну города Броваров. Так, як прямо нам, к сожалению, нельзя. Зверху он висить знак транзиту запрещено грузовому. А далі за ним висить просто знак 10 тонн. Аби хоч десятка висів, то поїхали. А так, к сожалению, дивіться, які, да? От бонечки новенькі, асфальтик. Супер! З'їжджаємо з полоси розгона. Да, молодці, звісно. Я тоді ще як їхав останній раз, то отут до моста був старий асфальт, після моста вони там щось були зробили. Це дивіться, як чотенько. Було б, звісно, непогано, щоб іще встановили ці стовби з освіщенням. От. Ну, як говориться, спасибо і на цьому. Вона теж вже була в такому жасному состоянні, об'їзна города Бровари. А це зробили молодці. Дядько на газельки обламався. А тут ще бачите, посередині видно не то. Не установили двойнички. Зараз побачимо, як далі дорожна обстановочка. Ну поки що ідеал. Чесне слово. А, бачите, вони ще розставляють. От двойнички, мабуть, будуть вон розставляти. Якісь видно стеки або щось таке. Да. Уровень. Ну, це найкраще такі оце ставить посередині розділителі з бетона. От бонік це таке діло. А ця бетонна плита вже вероятніше удержить, не дай Бог що. Ну трошки так, бачите, ще не доробили, ще не подоставляли, як би дорогу зробили, но обочини не обділили. Боніками, мабуть, чи будуть вони туди справа ставити, зліва, чи, мабуть, воно так і останеться. Ну дорога, дивіться, самі бачите на відео. Нема, чесно говоря, до чого, друзі, докопатися. І погода теж, бачите. Все супер. Так, звісно, багато ще вони, я бачу, не допододілували. Ну, дорога зроблена, це вже іграються з цим. З обочиною. Обочини нагортають, отбойники ставлять. А дорога зроблена. Ось зараз проїжджаю. З лівої сторони склади розетки. Ви подивіться, які здоровенні склади тут. Тут колись, як оце закінчувався цей новий асфальт, і там старий, я не знаю, дай Бог, щоб вони його зробили, якраз де встречна полоса розворачується. Тут теж аврал такий був.
до заправочки БРСМ, там з правої сторони заправка БРСМ буде. Зараз спеціально просніму, покажу. Інтересно, зробили вони чи ні. Я думаю, зробили. Дороги пороблені, осталося тільки поставити відбойники. Зараз побачу з вами. Да. Тут теж, звісно, треба якісь, вже, я не знаю, мости ставити, розв'язки, бо це не діло. Щоб отак просто, як на Житомирській трасі. Поки дождеться, щоб тебе хтось пропустив, щоб розвернутися. Так само і ця наша полоса на розворот теж. Треба, звісно, ставити їм мости, бо це не діло. Але ж наші дураки можуть світлофорів понаставляти. Світлофор проще, дешевле. Да, дивіться, дорожка взагалі супер. Молодці. Може, до зими доведуть до ума, порозставляють відбойники. Хто їх знає. Да, любенько ділять. Я надіюся, що і до Кіптєй така дорога зроблена. Бо тоді, як їхав з полоси на полосу переїжджати, звісно, не дуже хороше діло. А тим більше, ще як по старому тому асфальту їхав, там взагалі таке було повибивати ці тріщини, що капець. А зараз, як говориться, Європа. От хто давно не був в цих краях, як я, наприклад, да, считаю, з полгода не був, плюс-мінус. Для мене це, звісно, взагалі красота, по-другому не скажеш. Так, а тут, дивіться, проїхав якраз розв'язку, що дорога входить на Прилуки. Бачу, туди новий асфальт щось потягнули. Якщо хто їздив, напишіть в коментарі. Тут в тому направленні теж роблять дорогу на Прилуки. О, тут зараз, виходить, наверно, дивіться, до моста зробили вони. Видно, мост ремонтують, то на встречну полосу машини перекинули. Тут приходиться переїхати старий участок дороги. Ну, нічого страшного. Я думаю, з моста з'їдемо, буде новенький асфальт. Так, вони, виходить, будуть видно ремонт. Тут ж, виходить, зараз буде тут. ЖД-мост. Його закрили на ремонт. Машини пускають по встречній полосі. Бачите, як верхню частину слоя зняли вони трохи. От, бачите, що рельси, все як полагається, вже тепер этот путіпровод. А зараз, думаю, трошки униз спустимося. І почнеться у нас опять з вами новенький асфальт. Ну так, да, бачите, як я й говорив. Коротше, цей кусок дороги остався возле железнодорожного моста. А так кругом все любенько. Знаєте, яка дорожка? Бомба. Чесно говоря, їду і ніяк не нарадуюсь. По такі дороги їхати в одне удовольствие. Щось вітер такий у нас сильно боковий, щось дує. Але зараз хорошо, зараз я якраз буду поворачувати направо, так що вітерець буде мене подганяти. Так що дорожки пороблені. Об'їзна броваров. Остався тільки один участок дороги через ЖД мост.
Так, з'їхав я з об'їзної Броваров, повернув сюди як на Чернігов. Перше село тут Скибин. І тут у нас уже починається пробка. А пробка, мабуть, через те, що я тут, що ту повністю полосу роблять, а по одній полосі йде движення в різні направлення. С'їзд сюди на Черніговську трасу остався старий, новий асфальт ніхто не ложив. Так що, якщо будете з'їжджати, поакуратніше. Все без змінень. Ну а ми поки що тепер будемо з вами потихоньку тягнутися. Не знаю, правда, куди. Бо я пам'ятаю тоді, як ще зимою, як ото їздив, то я їхав по тій стороні. Ця полоса була закрита, вони ж там ремонтували все її. Тепер, виходить, вони її зробили, тут машини пустили. Тепер будуть гратися з тою стороною. Тут бачите, типа мостики. І це ось на мостах вони грають. Я, чесно говоря, ніколи не обращав внимання, що тут таке тут. Що це вони тут таке роблять? Не розумію. Ну, дорожка така, ось бачите, зроблена. А там, виходить, слой срізали, убрали. А тут уже, виходить, ми як знаходимося на насипі, підйом трошки асфальта. Там теж впереді кран. Тоже щось вони іграються, видно, чи мостик якийсь роблять, чи, ну я не знаю, чесно говоря. Через 200 метрів поворачуємо наліво. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Як всі поставали гуськом. Прямо один біля одного. Да, пробочка. Хто його знає, куди це воно все буде тягнутися. Так, я говорю, я давно тут їздив. Я вам, чесно говоря, навіть і не скажу, куди воно все може тягнутися. Ось кусок старого остався асфальта, ніхто не трогав. Ну, нічого собі, як з'їжджають. Склон такий зробили, що... І тепер будемо всі гуськом аж туди, мабуть, до заводу Кока-Коли тягнутися. А, бачите, тепер ця полоса новий асфальт, а там срізаний. Ну да, трошки, звісно, роботи вони виповнили. А в основному практично нічого не помінялось. Я щось думав, що вони вже зробили за півгода. А вони, оказується, зробили, но не все. Так, от зараз в'їжджаю я, точніше, вже в'їхав в Семиполки. Це тільки що перед тим було це поворот на Рудню, на Гоголів. От такого плана, типу, наче знаки понаставлювані з полоси в полосу, але їдемо по-новому, і зараз заїхав в Семиполки. Правда, ліва полоса, бачите, ну, не зроблена, на ремонті. По цій стороні, як би, їдемо, все нормально. В основному, кругом по новому асфальту їдеш, просто містами, що, бачите, з полоси в полосу гуляєш. Я так зрозумів, це де іменно, де якісь, видно, чи мости щось такі були, чи я не знаю, видно, якісь канали водяні, що проходять, що вони такі, як мостики роблять, оце із-за того, типу, затор, в плані, що куски дороги перекриті. А так кругом бомба. Зараз їду по Семиполках, самі бачите. Їзда в одне удовольствие.
добралися до Чернігівської області. І що ми скажемо по дорожній обстановці? Ну, в'їзд ось. Дорожка погана. І, коротше, Чернігівська область поки не тронута. Київська область іде в ремонтах, але я бачу впереді щось. Відповідно, чи ремонтні роботи, чи щось, значить, знаки встановлені. Час проїду, покажу. Коротше, що одна полоса, що друга в сторону Києва. Старий асфальт остався. Може, цей кусочок вони пропустили, далі зробили? Бо тоді, як я їздив, я ж говорю, тут кругом вони всі ремонти йшли аж до Кіптєй, до Лемешихи. З'їжджаємо з вами в село Калетянське. Дорожні знаки стоять. А що в нас по дорозі? А по дорозі поки що в нас з вами нічого. Що друга сторона дороги. Ні, там кусочок, по-моєму, да, зробили. А, ні, повністю, бо щось піском так позасипано. Виходить, поки що та полоса дороги закрита. Їдемо по ходу движення. А, ну, скільки до кілометра з два, наверное, кусок, як в'їжджає в Чернігівську область. Старий асфальт. А тут поки що їде все огонь. Так, заїхав я в село Сираї. Тут у нас, виходить, остався ще поки що старий асфальт. До Сираї в'їхав по-новому. І перед Сираями, ну, виходить, як би, зі своєї полоси навстрічку переїжджав. Там будьте акуратні, дуже велика колія і ями є. Так що перед Сираями. Як будете їхати, комусь прийдеться вдруг, то будьте акуратні. У днівне время ще, як приказав, видно ці участки, а ночі вдруг хтось думає, що наліво-направо нормально може бути з'їзд, але не тут-то було. Так що на часах у нас вже 22 минути 8-го, 27 градусів зараз показує. От. Так що ще минут якихось 20 і будемо ми з вами вже в Кіптях. Зараз проїдемо, буде в нас Козілець по об'їзні. Колись вона теж, не знаю, може там зараз вони поділили, ужасна була. Не знаю, чесно говоря, не скажу вам. Бо тут же ж бачите, як виходить, їдеш, тут нормальна дорога чи погана, потім їдеш, вже дорогу зробили. А потім хто-то може в коментарі написати,
спросити там, а яка там дорога, типу, туди-туди. Я как би пишу то, що я знаю, колись їхав. Бо є такі, наприклад, участки, або сюди вже взяти Конотоп, я ж говорю, я тут ще зимою був. А за півгода ви ж самі прекрасно знаєте, може багато чого помінятися. От ми з вами Сираї вже і проїхали. Дорожка поки що стара йде, без змінень. Так, от я вже знаходжусь на об'їзні Козільця. Як ви бачите, сюди поки що, к сожалению, руки не дійшли. Но я думаю, наверное, буду скоро ремонтувати ту полосу, так як тут посередині, бачите, нарисували жовту сплошну. Так що я думаю, скоро і сюди руки дійдуть. Смертельно тут нічого немає таке, воно по підлату, воно как би їхати можна. А це щось тут таке, аварія якась, чого себе. Що це так умолитися можна було, шестерка. А, Toyota Camry, ніфіга себе. Наверно, чи на шестерки хотів розвернутися. Валила його. Аж согнула шестерку туди, всередину загнула, в водительську сторону. А на кемрюки, звісно, морду розклепав повністю. Стожен зверху на мосту на остер ділить дорогу. Колись якось раз в житті мені приходилося на цей мост виїжджати, а так якось більше, ну, нічого там такого немає, щоб туди можна було щось везти. Так, до Кіптєї в нас осталося 16, Чернігов 64 і до Брянська 460. Бачите, знаки понаставляли, що скоро должны будуть, мабуть, закрити полосу. Встречну. І буду там займатися. Ну, а поки що на даний момент така от дорожка. Смертельного нічого немає, все полатано. Просто така стігулька трясучка, стиралка. Так, ми з вами добралися вже до Кіптєй. Получається, то я об'їхав Козілець, зразу від Козільця до Лемешів був поганий асфальт, а за Козільцем до Лемешів був новий асфальт, заїхав Лемеші, отаке як тут в Кіптях, старий. За Лемеші заїхав до Кіптєї новий асфальт, ну, і по Кіптях самі бачите, який теж опять старий. Так, 45 минут без 15:08. Ми ж з вами вже в Кіптях. Зараз проїдемо з кілометр. За постом ГАІ поворачуємо направо і фініш напряма по московській трасі аж до Батурина. А в Батурині там 27 кілометрів до Конотопа. Ну, говоря, 30. Тут 130, там 30. Коротше, ще 160 кілометрів мені. А в нас уже почти 8 часов вечора. Ну, благо я там заїду, буду на території ночувати. Вроді би товариш казав, що є парковка в Конотопі, як на Суми десь виїжджати. Чесно говоря, навіть і не знаю. Заїдемо, коротше, на територію, переночуємо. А
завтра вже, як я казав, на свіжу голову. Будемо далі роздіть простори. Ну, поки то завтра. Нам ще треба сьогодні доїхати. Грубо говоря, ще є, що ще їхати. А то тільки прийдеться от Батурина до Конотопа трошки попливе, там дорога погана. А так московська траса бомба. Тільки наступай. Зараз проїдемо з вами пост. На тій стороні стоять поліціянти. Росіян встановили. Провірочка документів. Все, ми поворачуємо направо. І тут траса буде, як говориться, як свозняк. Свободна. Тільки у нього одне время ще, коли як ГАІ було, часто вони тут стояли на цьому п'ятачку. І транспортники сюди, бачив, виїжджали. Зараз немає. Так, пропускаємо машинки, що спускаються з мосту. Так, свободно. Все, ми з вами полетіли. Звісно, да, вже трошки вона поналатована. О, все, хороший кусочок. Кусок був такий, що весь у латках. Відремонтована в 2018 году. О, дивіться, навіть і тут ось вже поставили віса. Бо я давно тут їздив. Так що і тут віса важаться машинки. Так що нікуди, к сожалению, ти віса не проїдеш. По-любому, де-то да щось стрельне. Мені кажеться, навірно, ще десь і будуть за Вертіївкою стоять. Ті, що машини будуть з Нєжина виїжджати. Плюс за Нєжином. Туди на Прилуки теж, я думаю, стоять віса. Так, от я вже добрався до Бобрика. Це, виходить, перед Вертіївкою. І тут висить камера. Тільки вона, правда, знімає оттуда, як з тої сторони їхати. З сторони Глухова до Київ. Ту сторону висить. Цю, вроді би, немає. Поки що все, їдемо без змінень. Дорожка отличненька. Їдемо, як говориться, на одному диханні. Зараз уже через 5 минут буде у нас Вертіївка. А потім уже після Вертіївки далі вже нас постов ГАІ не буде. Доїдемо до Батурина, повернемо направо. 45-й кілометр зараз проїхав я. Бобрик. Щось дядько так їде медленно на цьому своєму. Я добло. Надо его обгонять. Пока есть возможность. А то сейчас дальше будет у нас пост ГАІ, то придется еще дальше тянуться. Уже аж практически уже обгонять за мостом. Там после поста, где поворот, это на Нежин, там мост. И на мосту тоже висит камера. Правда, тільки камера, це ця, що показує на пост. Я не знаю, може там і на скорость вже можуть поцепити її. Якось тут, а бачите, вже на скорость поцепили. Зараз проїдемо Вертіївку, подивимося, як там буде. Так, от ми вже під'їжджаємо до Вертіївки. Тихо, спокійно. Все без змінень. З лівої сторони щось машини, фури, наверное, чи поліція може остановила, чи самі щось поставали.
буде з правої сторони пост. І свободно, нікого. Це, наверное, так просто поставали люди в кафешечку, да. А на посту у нас нікого. Пусто. Поворот направо ушов на Нежин. Я колись і сюди їздив, на Чернігов, сюди теж можна. Але як посчитати, там така дорога, то проще вернутися назад на Кіпки і туди об'їхати. Може, щось і поділили, я не знаю. Ну колись там дорога була така паршива. По времені виходить одне те саме. То тут лучше, як ти казав, вернутися до Кіптєю по ідеальному асфальту і так само звернути на Чернігов, то тори там такий ще 100 раз краще, бо до Кіптєї дорога, то вона ділається кое-як, а там після Кіптєї до Чернігова взагалі дорожка бомба. Так, до Батурина в нас осталося 74, Глухов 158. Так, от ми вже з вами добралися до перехрьосточка, наліво на Батурин, а ми з вами будемо поворачувати направо на Конотоп. На часах у нас 9:30. Ось якраз Батурин указатель, видно чи не є на відео. От. Так що, грубо говоря, там 10, начало 11. Будемо на місці. Тут, звісно, зараз прийдеться нам поплигати трошки. Бо тут дорожка, звісно, по сравненню з московською трасою. Небо і земля. Конотоп 26, Суми 153. Поворачуємо направо. Потихеньку собі, не спіша. За полчасика якось доскакаємо з вами. Заправочка Gold Нафта. Колись, помню, ще тут і бензином заправлявся на неї був. Ще як Жигулі була. Ну, така дорога. Там далі, я забув, як це село називається. Так там так трошки плити ці пороз'їжджалися, то там, звісно, буде лупати добре. Ну, а тут поки що ось так. Терпімо. Бачите, трохи плита піднялася. Ось якісь фури стоять щось. Я просто вже не пам'ятаю, який там метод, магазин возле цієї точки, буде він робити чи ні. Я то з собою так кушать взяв, хотів водички там встати купити. Зараз доїдемо, побачимо. Ой-ой-ой-ой. Ото їхав по московській трасі, як почала мошкарня по лобовому паші, так. У мене то залита обикновена вода, помиватель. Вроді би наче відмиває, ну трохи і тут і розмазує. А так все і потихеньку, не спіса. 40 км в час. Я говорю, спішити нема куди. Все одно нам вигружатися завтра. Як говориться, успіємо. Та й дорога така, що сильно не полетиш. А завтра я буду, виходить, виїжджати туди, як на Ромни, так що, якщо вдруг хто-то є тут з Конотопа, так що можна буде попити кави завтра. Напишете мені в коментарі. Закінчився Батурин указатель. Бачите, яка тут дорожка. Як я казав, може і тут так колись руки сюди дійдуть до неї. Зілають.
машинка на заправке там стояла, заправлялася разом. Гольфик. Київські номера. Щось я вже, чесно говоря, і проголодався, поки я це проїхався. Вроді би, наче, думай, поїв. Гору моря, скільки? Пів п'ятого, да? Ну, 5 часов назад. Так, 5 часов назад. Але дорога добра, я вам скажу, виматує. Без різниці, чи по ровній дорозі їдеш, чи по етой. Це те саме, як ото на рибалку підеш. Трохи посидиш біля води, так зразу їсти хочеться. Той, хто рибак, той в курсі, той мене пойме. Я колись в дійстві часто їздили на рибалочку рибку ловити. Постоянно там дядько візьме в машину, удочки всякі еті, потім жрачки. Не стільки рибу ловиш, як все тільки бігаєш до машини їсти. Біля води капець, як їсти хочеться. Не знаю, чого так, ну таке є діло. Ну, ми поки що так будемо потихеньку плигати. Трошки містами там дорожка буде хуже, як я казав, там в село їду. А в основному таке. Там як їду в Сумську область, тоді новенький асфальтик був. Практично вже перед этим, перед Конотопом. Так, заїхав я вже в Конотоп. А то виходить так, то з одним балакаєш, то з другим балакаєш, тільки починаєш знімати. От. Вже мені тут осталося. Ох, тут рельси такі, звісно. Тут що рельси, що трамваї. От. Минуток 5 мені вже тут осталося. І вже будемо на точечки. Зараз заїдемо на територію, як я казав. Так що це, друзі. Якщо вдруг хтось з Конотопа, милості прошу к нашому шалашу. Можна буде попити кави завтра, без питань. У мене там начало 9 десь буде вигрузка. От. Стрінемось, пообщаємося. Мені буде приємно, я думаю, вам також. Тоже, бачите, у Конотопі так іменно. Дощик пройшов неплохо, неплохо. Я вже трошки даже і подзабув, як тут їхати. А, ну це ж, по-моєму, виходить, так, да, я зараз по прямому їду, зараз у мене буде кольцо. Кольцю я так. Далі прямо їду. З правої сторони в мене буде супермаркет. Не знаю, правда, працює він ще чи ні. Вже начало 11-го. 5 минут 11-го зараз на часах. І так само завтра я буду, друзі, виїжджати. Бо на Міра я виїхати не можу, там знак стоїть. От, буду сюди вертатися, опять же, до цього перекрісточка, де пам'ятник трамваю. Наліво, про ЖД вокзал. От, потім просто на перекрісточку наліво піде дорожка, як город, по Міра, туди в центр, а я направо сюди, на Ромни. Так що, якщо що, можна буде встрітися. Ось у нас кольцо. І по кольцу ми їдемо прямо. Правильно чи правильно? А ні. Це що-то я не ето. Не прямо. Тут я поворачую направо. Да. Тут я поворачую направо. Давно був, уже подзабувся, блін. Тут я поворачую направо, хоч тут знак висить, но по-другому сюди не заїдеш. Ниоткуда. Там вулиця Міра. Отуда знаки стоять і отсюда виходить.
Ось те, що я вам говорив, ось зараз кольцо в мене. По кольцу я... Опа! Трамплін, блін. Так. А, екомаркет справа. Ми сюди трошечки правій поворачуємо. Так, а він ж, по-моєму, до 11 працює екомаркет, якщо я не ошибаюсь. Коротше, тут возле в районі екомаркета, друзі, я буду вигружатися. Якщо що, пишіть, дзвоніть, буду розстрітися, пообщатися. Всім спасибо за просмотр. Завтра будемо знімати ще щось новеньке.